В рамках програми «Велике будівництво», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським, триває будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу у місті Чугуїв. Це нове будівництво, яке розпочато у середині цього року з нуля. В даний момент будівельно-монтажні роботи знаходяться на фінішному етапі, тривають внутрішні оздоблювальні роботи. Фізкультурно-оздоровчий комплекс вже приєднаний до всіх систем енергозабезпечення – вода, каналізація, тепло. Наприкінці року будівельно-монтажні роботи будуть завершено, ми отримаємо новий сучасний спортивний заклад.